постраждав унаслідок аварії в Яворівському районі, кого розшукає поліція та коли відновлять авіарейс Львів-Дортмунд. Про це не тільки почуєте вже за мить. На свята хворіти зась. Львів'яни скаржаться, у лікарні швидкої допомоги на Різдво не дочекалися жодного лікаря. Святковий приріст. Затяжні вікенди принесли із собою зріст курсу долара. Часто на стоянках на місцях для інвалідів залишають свої машини ті, хто до цього статусу не має жодного відношення. Відтак у Львові пропонують створити базу, відповідно до якої перевірятимуть автівки, які припаркували на пільгових місцях. Смертельне зіткнення. На трасі Львів-Краковець трапилася аварія, внаслідок якої загинув водій. Травмувалися і четверо інших пасажирів легковика. Вони отримали тілесні ушкодження. За попередніми даними, ДТП сталося із вини водія Міцубісі, що перебував у стані алкогольного сп'яніння та виїхав на зустрічну смугу. Наразі поліція з'ясовує всі обставини аварії, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. На свята хворіти зась. У лікарні швидкої допомоги на Різдво порожньо, не працює жоден лікар, а медсестри не в змозі допомогти. Саме з такими скаргами звертаються родичі хворих. У мережі інтернет навіть поширили відповідне відеопідтвердження. Чиновники ж звинувачення заперечують та запевняють, медичне обслуговування в нормі, а ескулапів у стінах медзакладу достатньо у будь-який час. В ніч на Різдво бабуся Галини з ознаками інсульту потрапила до лікарні швидкої допомоги. За словами онуки, на чергуванні не виявилося жодного лікаря. Відтак вимірювати тиск та температуру хворим їхнім родичам довелося самотужки. Ми на ранок після поступлення не дочекалися ані лікаря, ані нікого. Тобто ми не знали, що робити з тими призначеннями. Хто доглядав за бабусею однією, ходили, стукали в двері ординаторську, шукали лікаря, там не знайшли. Годину стукали, другу стукали, не знайшли. Про догляд та медичне обслуговування лікарні на Тупольній розповідають інші пацієнти. На лікування не нарікають, проте знаходять і свої недоліки. Якщо брати нижчу ланку санітарів, так, там проблем не було, а, скажімо, вже лікуючі лікарі трошки не вистачало. Не вистачало на свята. Це було відчутно, видно, що, скажімо, такі аналізи пройти, це було, ми вимушені були чекати робочого часу чи дні, дня, щоб пройшли свята. Працівники ж комунальної лікарні заперечують відсутність чергового лікаря у ту різдвяну ніч. Кожного місяця протягом багатьох років затверджується щомісячний список поіменний лікарів, які чергують по відділеннях. В лікарні є 19 клінічних відділень. В кожному відділенні, навіть то відділення, яке не несе ургенції по лікарні, тобто не приймає хворих, все одно круглодобово є черговий лікар. Натомість в управлінні охорони здоров'я наголошують, що лікарня швидкої медичної допомоги працює з 1 січня в режимі нон-стоп, без вихідних та цілодобово. Це єдина лікарня в Львівській області, яка цілодобово надає найбільш широкий спектр допомоги практично по всіх фахах, крім пологового. Втім, покладатися на допомогу лікарень чи дорікати на медобслуговування вирішувати лише самим хворим та їхнім родичам. Валерія Рабінович, Юрій Кісь. Правда тут. Поліція розшукує невідомого, який скоїв ДТП. Під час нічного патрулювання на вулиці Зеленій копи виявили розбитий автомобіль. Водія на місці не було. Як з'ясували правоохоронці, керманич позашляховика в'їхав в дерево. Він залишив авто без переднього колеса та зник із місця пригоди. Святковий приріст. Затяжні вікенди принесли з собою зріст курсу долара. Відтепер американець зашкалює за позначку 28 гривень. А от євро дещо подешевшило. Детальніше про стан євровалюти розповість Валерія Паненко. Щойно відійшли після свят і вже простежується девальвація гривні. Наразі Нацбанк встановив курс долара на рівні 28 гривень і 20 копійок. Таким чином, лише за останній тиждень гривня знецінилася на 19 копійчин. Тим часом в обмінниках американців купують від 28,10, а продають майже за 28,40. Та львів'ян свята не відволікають. Встигають пильнувати і за станом валюти. Ми знаємо, який він був. Він був і 5,8, і був і менше. Але що зараз? Зараз він менше не буде, але буде, якщо то на 3 гривні може. Курс змінюється гірше для гривні, гірший для гривні бік. Бабуля продає на базарі сир, а я і кажу, ой, пані, то щось дорого, недавно було дешевше, щось 80 гривень було призрізом. А вона каже, пані, а долар, во як підскочив?
Я кажу, ну, я не знала, що корови долярами годують. Економісти зазначають, курс долара залежатиме від того, наскільки динамічно розвиватиметься економіка. Втім, кажуть, невеличке зростання вартості валюти все ж таки буде. Не виключають, що навіть до 30 гривень. А от повернутися до того курсу, коли зелений вкладався у 26 чи 27 вітчизняних купюр, можна буде хіба що влітку. На літо буде затишчя. Якщо ми будемо бачити, що з весни в нас почнуться проблеми, от зараз ми маємо чому зростання, бо там є питання з МВФом, кредитні гроші не заходять. Не заходять кредитні гроші, зростає попит на долар. Якщо буде цей гіпертрофований попит на долар, ясно, що навряд чи буде долар опускатися, то він буде постійно рости. І все ж згідно з прогнозами та розрахунками, які заклали у бюджет країни, курс долара до кінця року не повинен перевищувати 30 гривень і 10 копійок. Валерія Паненко, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Шлях до Дортмунда знову відкрито. Лоукост-компанія відновлює рейси до німецького міста уже з березня. А це на 2 місяці раніше, ніж планувалося. Придбати квиток можна вже. Його ціна стартує від 719 гривень. Польоти здійснюватимуться двічі на тиждень – у понеділок та п'ятницю. Нагадаємо, що цей ж авіаперевізник уже виконував рейси із Львова до Дортмунда, проте восени 2014 року цей маршрут закрили. Єдина база даних для водіїв з інвалідністю. Водії часто нарікають на місцевих стоянках проблеми із паркуванням. Часто на місцях для інвалідів залишають свої машини і ті, хто до цього статусу не мають жодного відношення. Відтак у Львові пропонують створити базу, відповідно до якої перевірятимуть автівки, які припаркували на пільгових місцях. Григорій – водій з інвалідністю. Щодня він змушений годинами блукати центром міста, аби припаркувати своє авто. Бо ж інші власники машин на значок «паркуватись заборонено» не зважають. Практично приходиться робити декілька кругів по центру для того, щоб поставити машину. А так як я інвалід другої групи і в мене проблеми з ногами, мені далеко ходити тяжко, тому мені ставити машину десь на іншій парковці чи в іншому районі проблематично. Розпізнавальний знак «Наліпка водій з інвалідністю» часто виявляється фейковою. Тому, щоб запобігти такому порушенню, у Львові пропонують створити єдину базу для керманичів з обмеженими можливостями. Відтак перевірятимуть автівки, які припаркували на пільгових місцях. Було запропоновано створити певну базу, завдяки якій можна було перевірити, чи дійсно даним транспортним засобом керує особа з інвалідністю, чи керує людина, яка перевозить осіб з інвалідністю. Проблемою для таких водіїв є і знак, зображений на бруківці, адже їхній термін не досягає року. Наші паркувальні зони знаходяться в центральній частині міста Львова, і дорожня розмітка «Знак інвалідів» наноситься саме на камні на бруківці. І термін цієї розмітки не вистачає на один рік. І зараз ми будемо оголошувати тендер на поновлення дорожньої розмітки. Чи вдасться новій системі зменшити кількість правопорушень, покаже лише час. Валерія Рабінович, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Гати по мішенях. У Львові сучасні робінгуди змагалися у точності пострілів із лука. Поєдинок був напрочуд запеклим, адже обласний кубок першості виборюють досвідчені учасники. Натягнути тетиву і поцілити у яблучко. У Львові розпочали змагання із стрільби з лука. Юрій вже понад 15 років у цьому спорті. Нині ж не уявляє свого життя без луку і стріл. Цей спорт тренує нерви, тренує витримку, і тут надзвичайно великі навантаження, в принципі, фізичні. Тому що так люди думають, що статика – ні. Тут вага лука більше 20 кілограм, наприклад, якщо взяти чоловічий вид спорту. І за тренування ми робимо більше 200 вистрілів, напевно. Катерина вже чверть століття натягує тетиву і цілить у мішень. А от здобутків у спортсменки чимало. Вона була учасником 2 Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи та світу. І не лише здобувала золоті винагороди, а й ставила справжні рекорди. Я багато всього перепробувала. І було плавання, стрибки в воду, були легка атлетика. Але потім довго були бальні танці, після них вирішили, треба щось міняти.
показали тренеру, тренер сказала, беру все, і мене забрали, я навіть не встигла подивитися, що вже почалося, і вже результати такі були, що треба було стріляти. Аби щопострілу цілити в десятку, потрібно не один рік тренуватися. Адже, аби оволодіти майстерністю Робіна Гуда, слід навчитися витримці, терпінню і зосередженості. Нині Тетяна Образцова тренує нових стрілків, хоча й сама понад півстоліття віддала луку. Тренер переконана, стрілками не народжуються, головне – бажання. То має стрілок бути такий, ви розумієте? Тренер працює з усіма однаково. Але от з одного виходить великий спортсмен, з другого нічого не виходить. То від дитини залежить. Щоб впевнити на змагання, то 3 роки і десь майстер спорту. А щоб дуже такі на високі результати, 8 років треба, я вважаю. Цей вид спорту вимагає неабиякої віддачі, тож стрілки тренуються 2 рази на день, 5 разів на тиждень. А от перемога у цих змаганнях для кожного лучника-початківця є справжнім стартом у великий спорт. Це є відбіркові змагання до чемпіонату України, які відбудуться в місті Суми з 16 по 19 січня. Львівську область будуть представляти 4 команди, 2 чоловічі, 2 жіночі. За результатами цих змагань оберуть 16 найкращих спортсменів, які відстоюватимуть честь Львівщини на всеукраїнських змаганнях. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут». За стіля і калорії ходять пліч-опліч. Складова будь-якого зимового празникування, що точно не йде на користь. Перед салатиками та смаженою їжею, звісно, важко встояти, втім потім спалювати наїжджені кілограми – справа не із легких. Як правильно харчуватися під час свят та не набрати зайвої маси, знають наші журналісти. Свята ще не привід набирати зайві кілограми. Гастрономічні посиденьки точно не найкращим боком відзначаться на вашій фігурі. Дієтологи різдвяні празникування називають феноменом, адже люди примудряються набрати кілограми за лічені дні. Тому перед кожним застіллям радять випивати склянку води, а під час святкового дійства більше рухатися, виходити на свіже повітря та танцювати. Коли ми за столом таким святковим, якщо є холодець, значить ми робимо ставку більше на холодець, ніж на якесь жирне м'ясо, та? На свинину там якусь, наприклад. Якщо є курятина, ми робимо ставку так само на курятину, індичку чи кролика. Це вже ми їмо м'ясо, та по суті різниці ми майже не відчуваємо, тому що воно нормально приготовлене, але це дасть нам не набирати зайвий жир. У виборі салатів слід орієнтуватися на ті, що приготовлені на олії, а не на майонезі. А от солодке рекомендують замінити фруктами. Та й гастроентерологи запевняють, що поєднання жирної копченої їжі та алкоголю чи не найнебезпечніша комбінація харчування на свята. Отож, якщо випили більше норми, то мусите вжити менше важкотравлюваних страв і навпаки. А взагалі доросла людина повинна випивати не більше 100-150 грамів міцного спиртного напою. Якщо жінка вип'є 1-2 келишки вина при святковому столі, це абсолютно не є надмірне вживання. Або там 50 грам коньяку, це не є надмірне вживання. Келішок горілки, все. І все. А не напиватися так, що я не впала. Та ні чоловік не має напиватися так, щоб вже не орієнтуватися в просторі, а тим більше жінка. Яка міра кожного? Ну, я ж вам розказую, що такої чіткої міри, як 1-2 келішки, це не зашкодить нікому. А вже більше, ну, я просто не раджу. Якщо ж ви вже не втрималися і з'їли зайвого, то спорт вам в поміч. Ганна – персональний фітнес-тренер. На час свят радить віддавати перевагу кардіонавантаженням, а вже після повертатися до повноцінних тренувань. В домашніх умовах, каже, не буде зайвим поприсідати до 100 разів та постояти в планці декілька хвилин. Оскільки зараз дуже багато людей їдуть за місто, в Карпати, і це є більш активний такий відпочинок, то перше правило має діяти так. В першій половині я працюю гарно, я плаваю, я катаюсь на лижах, ось, а ввечері собі дозволяю трошки відпочити. Ось так виглядає 15-хвилинний комплекс справ, який ви можете сміливо виконувати вдома без використання додаткового інвентарю. Отже, підхід номер 1. Планку вміють всі, як виконувати теж знають всі, тільки я трішки додам більш функціонального і кардіонавантаження. Добре, отже, перше. Позиція планчика тримає. Є. Пам'ятаємо, що кисті рук під плечима. Є. Ось, і стоїмо так до хвилини часу. Простояли ми хвилину часу і додаємо хвилину часу біг. Хвилину часу ми побігали, так? І хвилину часу ми працюємо.
Ми це зробили. І такі вправи потрібно виконати 3 підходи по 3 хвилини. Наступний крок – випади. Випад назад. І мах до себе. І теж працюй. Хвилину часу на одну ножку. І хвилину часу на другу ножку. Не варто й забувати про прес. Також робимо хвилину часу. Ось такий комплекс можуть виконувати всі. Він є легкий для технічного виконання і будете гарно виглядати всі свята. Як бачимо, міра у випитому і спожитому, а також фізичні навантаження і свята пройдуть вдало. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Зимові свята – пора не лише веселощів та вихідних, а й витрат. Саме у ці дні сімейний бюджет худне на очах. За підрахунками міжнародних аудиторів, на новорічні та різдвяні свята українці грошей не шкодують. Найбільше витрачають на святковий стіл та подарунки. Ми вирішили дізнатися у львів'ян, чи відобразилося праздникування на товщині їхніх гаманців. На нашому сімейному бюджеті це трошки відбилося, тому що, враховуючи ситуацію в країні, ціни надто дорогі. Я би навіть сказала, що вищі європейських. Дуже бажання є, щоб підвищили такі нам зарплати, тому що, наприклад, я особисто лікар, і ця зарплата – це навіть принизливо. А так, дякуючи, що в нас на заході спокій, все чудово. Ну, очевидно, зарплата так пішла. Ну, так сім'я, чоловік, жінка, то може собі щось трошки і гостей прийняти. Звичайно, прийняли гостей. От, ну, та й на колядників, ну, вистачило так скромно, так, але все відсвяткували гарно. Рідні потратили десь, ну, 2000 приблизно. Пару тисяч вклався. В домашніх умовах святкували. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.